страждання. Втратили життя, землі і ріки, спустіли до недавно мальовничі села. Поселилася скорбота в мертвому місті Прип'яті. Радість покинула людей. Хто буде відповідати за кожне страждання дитини? За кожну сльозу матері? За кожну людську душу? Хто в цьому винен? Ви, люди, ваша байдужість, безвідповідальність, некомпетентність. Ось хто винен. Чорнобиль – важкий, болісний урок, і забути його неможливо. Я – станція Чорнобильська атомна. В мене гірка, як полин слава. Але ж все починалося чудово. У 1977 році, саме до 60-річчя Великої жовтневої революції, було увімкнено мій перший енергоблок. А в 1981-му вже третій. Із запуском четвертого моя потужність складала 4 мільйони кіловат. А в березні 1986-го я зустріла велику компанію Міністерства енергетики, яка працювала над початком роботи 5-го енергоблоку. Але сталося не так, як гадалося. Чи мав ти колись друга, а той тебе зрадив? А чи мав сім'ю, яка зріклася тебе? А мав би запеклого ворога, який став би для тебе найважливішою людиною? Якщо так, ти зрозумієш мене. Якщо ні, то вислухай. Це моя покута, каяття. Я Адам, я вбивця. Я став би на коліна перед своїми жертвами. Та не можу. Я колихав би скалічені мною дітей на руках. Та не вмію жаліти. Ніхто не знає, скільки я був. Навіть я сам. Я – радіація. Сама по собі я безпечна. Адже кожна людина складається з радіоактивності. Я можу бути спокійною протягом тисячі літ. Але якщо людина штучно буде втручатися в моє існування, то я стану нечутною, невидною і неподоланою. Я не визнаю державних кордонів, і мені байдуже, хто стане на моєму шляху. Я – працівник Чорнобильської атомної станції. Я став свідком того, як усе починалося. Ми бачили плоди своєї праці, але те, що більше нас надихало. Ми не могли замислитися над тим, що побудували небезпеку для людства. Але вчені розуміли про небезпеку АЕС, про зниження дефіциту радіоактивних обладнань, про зниження якості матеріалів та обладнання. Вони намагалися запевнити наше керівництво в цьому, але це ми не зважали. Їм була важлива та енергія, а не те, що свої цілі здобувати. Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю. Поля і луки, міста і оселя, річки і стовпи Чорнобильщини тяжко вражені невидимою хворобою. Дичавіє земля, хоча ще квітують і родять сади. Ніхто не споживає гірких плодів, ніхто не йде до лісу, землю знищено дарами. Не п'є води, насичені радіоактивною отрутою. Навіть повітря, яке ми дихаємо, стало горе. Намалюй, будь ласка, радість і красу. І малюй я веселку, квітку і росу, з посмішкою на обличчі дівчину в вінку, і хлопчину, що кружляє, з нею у танку. Намалюй мені розлуку, смуток і журбу. Тема непроста, і малюю я рожей і мамині вуста. І метелика, і сонце, і квітку руку, і зеленою шовковистою траву. Намалюй мені, будь ласка, намалюй біду. Як її намалювати? Спосіб не знайду. Чи поранену пташину, може, на чому? А рука сама малює Чорнобиль траву. Нащо ти траву малюєш? Це біда така? Цю траву зовуть Чорнобиль. Ця трава гірка, не розлука.
та брудна вода. Краще намалюй щось гарне, намалюй життя. Так, дитина, намалюю я життя тобі. Намалюю я надії й мрії любі. Намалюю я лелеку, поле і село. Та яка трава Чорнобиль проростає знову. Кого сьогодні вже немає з нами, перед тими, хто ціною власного життя оплатив шанс на життя мільйонів. Хвилина мовчання, хвилина мовчання. Це мить непрощання, та річ зустрічання із тими, кого вже не стрінемо ми. Коли наступає хвилина мовчання, у пам'яті наших вибожих громи. Тож устаньмо і помовчимо мить у пам'ять про тих, хто заснув вічним сном, сказавши своє вагоме слово в цій трагедії. Дякую за увагу!